Торік у жовтні Віктор Мельник, доброволець батальйону «Айдар», із українського захисника перетворився на в'язня. Розвідник повертався з відпустки на передову. До позиції неподалік Щастя лишалися кілометри, проїхати які він мав на таксі. І все б нічого, якби за кермом був звичайний водій. Він почав: «А може ти перестанеш своїх сограждан убивати?» Ну, я посмотрел на него, опять же ничего не сказал, он говорит: «Можно нам типа перейти?» И я даже в эти моменты не стал задумываться, кто этот человек. Для меня он был обычным человеком, который меня отвозит с точки А в точку Б. Далі розповідає, поблизу одного з блокпостів таксист залишив його, виправдовуючись страхом. Тоді військовик і гадки не мав, що вже за пару годин водій повернеться і не сам, а з міліцією і обвинуваченнями. Віктора в кайданках силоміць забрали до Старобільська. Там вручили підозру про злочин, скоєння якого тягне на 7-12 років тюрми. Я якоби хотів удушити водителя і забрати у нього машину. Но почему-то я его не смог задушить. По словам водителя, я ему 3 раза на шею закидал удавку, на 3-й раз ему стало скучно, что я его душу, и решил убежать. Суд відразу призначив тримати під вартою. Відтоді айдарівця на рік закрили в харківському СІЗО. Справу носили різними судами, аж ось у серпні передали до Куп'янського райсуду. Там служителі Феміди відпустили вояку під домашній арешт. І на той відважились тільки під тиском розголосу. В залі суду почали збиратися журналісти та активісти. Справа як би состряпана тільки зі слів потерпевшого, в кавичках. Тобто ні свідчень, ні якихось вещественних доказательств за год вони не знайшли. Тобто мене дуже сильно ще возмутило, что человек, там следственные действия, грубо говоря, несколько дней велись, и человек просто так вот сидел, посажен в тюрьму. И Виктор, и активисты после зміни запобіжного заходу сподіваються и на справедливий вирок. Наступне ж засідання у справі відбудеться вже 22 грудня. Фаїна Василенко, Вадим Макарюк, Тетяна Ткач, Вісті.